Итак, показываю вам мой эксперимент. Это уже четвертый сезон, четвертый рік. Теперь мне удалось вырасти те дрожжи, которые вирощую, які можно використовувати для виробництва вина без гідрозатвора. Вільний доступ до цієї ємкості. Ось ця ємкість. Там залишилось внизу трошки вина. Як бачите, там видно, як ми відбирали. Це ось за 4 місяці десь ми його употребили, це вино. Чому воно не скисає? Так вони працюють, ці дріжджі. От я сюди додав сушки. От вони знову на четвертий день почали працювати. Так от виглядає це вино. Воно не таке прозоре, як було раніше, не рубін, скажімо так, тому що вже осадок. А втім, доволі таки прозоре. Так, воно починає кислити, якщо довго стоїть. А не кислить тоді, коли воно знаходиться на оцих дріжджах. Ось я достаю ці дріжджі. Бачите, от такий товстий шар випав. Це не бактерії, дріжджі, я дивився в мікроскоп. Ці дріжджі, ну, скажімо так, приємні. Особливо в певний період, коли вони нарощуються зверху, то вони приємні на смак. Ну і ці вони також доволі таки приємні. Тобто їх можна їсти. Бачите, який товстий шар дріжджів. От зараз я візьму, наберу трошки вина, залишки тих вина. Ну, таке воно. Звісно, що воно буде трошки мутнувати. Ну, я його доніс, воно зболталось. Сюди виставив спеціально для вас, щоб показати. Це вино, воно доволі хмельне з дріжджями, якщо дріжджі. А якщо відстоюються, то такого ефекту нема. Добре вино. Не самий кращий був виноград. Тим не менше, все вийшло. Бачите, от на стінках, як ми відбирали, воно видно. Ну, майже кожен день, потрошку. Отакий повний бокал десь був. Чи трошки більше, майже кожен день. Іноді два рази в день. Бувало рідко, коли більше. Ну, ми не п'яниці. Бачите, який товстий шар дріжджів. Саме вони і не дають вину скисати. Якщо я тільки раніше я знімав з дріжджів, і відбувалося таке, що вино от у мене в прошлому році пів такої ємкості скисло. Тобто це дуже ризиковано, але якщо воно починає набирати кислоту, я виносив його на холод, не на мороз, ну на холод. І все зупинялося. Тобто дріжджі ці, такий ось шар внизу, вони і цей процес підтримують. Вони підтримують кислотність. Тепер я наступну партію також я буду використовувати ці дріжджі. Буде черешня, я їх запущу. Я не можу їх хранити, я не знаю, що з цим буде. А от постійно тримати їх в робочому стані. Сік виноградний в мене не залишився. Буде черешня, і на черешню не достоять до нового
Тобто можна вирощувати вино. І бачите, отакий товстий шар. Можна вирощувати вино без гідрозатвору, так раніше і робили. Люди все працювали. Це не зразу відбувається. Ну от я зараз покуштую. Що вам скажу, дріжджі приємні на смак. Спочатку я їх зливаю два рази, а потім не трогаю. І вони от нарощують такий шар. Далі виноград я мию добре. Не стерилізую, але мию. І запускаю ці дріжджі. Тобто виноград не миєте, я його мию обов'язково. Щоб не було конкурентів, щоб розвивали саме ці дріжджі. Ще в мене є в мене вино як херес. Ну я його не можу витащити. Воно розбалтається. А там зняти просто неможливо. Теж, я думав, не вийде, все добре виходить. Гарний смак. Ну, зверху там нарощується грибок. Ну, теж з дріжджями. Симбіоз. У мене є можливість перевірити, я перевірив. Це дріжджі. Та воно і так видно.